Відомо розпочинати на засіданні постійної комісії з питань аграрної політики, земельних відносин, екології, природокористування, охорони навколишнього середовища, житлово-комунального господарства, містобудування та будівництва. 9 лютого 2021 року присутні на засіданні Дмитрій Іванович, Кисученко Ілля Миколайович, Новосельцев Миколайович, Тимченко Микола Миколайович. Відсутній Скрипка Андрій Геннадійович, Бонклак Катерина Анатоліївна. Добрий день. Пропоную порядок денний. Порядок денний подається у нас із 9 питань. Перше, про відмову надані дозволу на виконання проекту земельного устрою щодо відведення у власність земельних ділянок заведення особисто селянського господарства. Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі та споруд. Третє, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадян. Четверте, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадян. П'яте, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель бувшої колективної власності. Шосте, про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на Турійній місцевості для передачі земельних ділянок у власність чи користування громадян. Сьоме, про припинення права користування земельної ділянки. Восьме, про укладення договору оренди землі на новий строк. Дев'яте, різне. Хто за такий порядок денний, в кого які пропозиції, зауваження? Прошу голосувати за даний порядок денний, хто за, прийняти одноголосно. Переходимо до першого питання. Про відмову надані дозволу на виконання проекту землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Розглянувши заяву громадян, пропонується відмовити у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення і земель запасу комунальної власності Таманівської селищної ради для ведення особисто селянського господарства наступним громадянам. Відмови з усіх Значить, громадяни Фоленкову Ілля Анатолійовича, жителю СНТ Семенівка, орієнтовною площею 2 га, у зв'язку відмовити у зв'язку з відсутністю графічного зображення бажаного місця розташування земельної ділянки. Тепер саме відмова по Фроленко Марії Іллівні, жительці СНТ Семенівки. Фроленковій Марині Володимирівні. Аналогічна відмова орієнтовною площею 2 га, жительці СНТ Семенівки. Малофеєвій Наталії Васильівні. Аналогічна відмова жительці СНТ Семенівці, орієнтовної площі 2 га. Малофеєву Владиславу Олексійовичу. Аналогічна відмова орієнтовної площі 2 га жителю СНТ Семенівка. Шпаківській Мирославі Олексійовичу. Аналогічна відмова жительці СНТ Семенівці, орієнтовної площі 2 га. І по які пропозиції по даному проекту рішення? Є пропозиція винести даний проект рішення на засідання чергової сесії, хто за, прошу голосувати, прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель. Розглянувши заяву громадян, пропонується затвердити проєкт землеустрою наступним громадянам. Затвердити ЗУС Лесі Володимирівну проєкт землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок орієнтовної площі 15 га із земельної та громадської забудови для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Відповідно, передати у власність ДУС Лесі Володимирівні земельні ділянки для житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування житлового будинку. І громадянці ДУС Лесі Володимирівні встановленому законному порядку посвідчити право власності на земельну ділянку та виконувати обов'язки власника земельної ділянки
статті 91 Земельного кодексу України. Оскільки запитання пропозиції по даному проекту рішення, є пропозиція винести даний проект рішення на засіданні чергової сесії. Хто за? Прийнято знову. Наступне питання про затвердження проєктів на вулиці щодо відведення земельної ділянки у власність громадян. Розглянувши заяви громадян, є пропозиція затвердити проєкти на вулиці щодо відведення земельної ділянки 12 сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення особисто селянського господарства у власність громадян. Федоренко та Марії Васильовні на земельну ділянку по вулиці Польовиста, говорить, це є. Площею 1,2 мм. Соло Олені Михайлівні на земельну ділянку по вулиці Лісно, село Прийняття на території Хмельницької селищної ради. Площею 2 мм. Патолог Олександр Валерійович на земельну ділянку по вулиці Набережна, село Крива Руда. Площею 1,8 мм. Коваленко Катерині Володимирівні на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 1 гам. Козлову Ігорю Сергійовичу на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 2 гам. Матвієнко Юрію Вікторовичу на земельну ділянку по вулиці Гагаріна, село Бакунівка, орієнтовною площею на 6 гам. Харченко Надії Іванівні на земельну ділянку по вулиці Центральна, селі Бакунівка, на території Хмельницької селищної ради, по площі 0,5,2. Гуцина Ларисі Никанорівні на земельну ділянку по вулиці Цапенко, село Грицеїв, площі 0,56 грам. Руденко Григорій Васильович на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 2 грам. Павленко Марині Федорівні на земельну ділянку по вулиці Сонячна, село Поділ, на території Хмельницької селищної ради, площею 0,39 грам. Костяні Вікторії Григорівні на земельну ділянку по вулиці Сонячна, село Поділ, площею 0,32 грам. Петруцю Ігорю Анатолійовичу на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 2 гам. Редьку Олександру Леонідовичу на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 2 гам. Сниткін Антону Сергійовичу на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 2 гам. Мудрому Володимиру Миколаївичу на земельну ділянку за межами населених пунктів на території Хмельницької селищної ради, площею 2 гам. Та матусі Юлії Михайлівні на земельну ділянку по вулиці Богдана Хмельницького, село Поділ, на території Хмельницької селищної ради, площею 1,51,33 га. Біленко Олега Олександровича на земельну ділянку село Пухта на території Хмельницької селищної ради, площею 0,98,42. Відповідно, дані ділянки передати і там запас Хмельницької селищної ради сільськогосподарського призначення для ведення будинку селянського господарства безоплатну власність. Кое-які пропозиції по даному проекту рішення. Є пропозиція винести даний проект рішення, засідання сесії, хто за, прошу голосувати, прийняти рішення. Про затвердження технічної документації на землеустрій та передачу земельних ділянок у власність громадян. Розглянувши заяви громадян, є пропозиція затвердити технічну документацію землеустрій щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Терміні Любові Павлівні та громадянці Хамагрею Ларисі Борисівні спільну власність на земельну ділянку по вулиці Кошового, 49, СНТ Семенівка, Новочівського району Потоцького, площею 0,0779 га. Передати власність земель запасу Семенівської селищної ради земельної ділянки для будівництва та
поддержки будівельного зв'язку, стерпіння любові Боулінга, самарагеїв Ларісі Борисівни, спільно власній та мене будівельному по вулиці Кошову, 49, там де Семенніка, Золотоцької площі, 007-79-2. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на території місцевості для передачі власності громадянам для ведення особисто селянського господарства місто Альоні Леонідівні на земельну ділянку по вулиці Берегова село Богданівка Кременчуцького району площею 0,54-31 га Зарубній Нелі Леонідівні на земельну ділянку по вулиці Берегова село Богданівка площею 39-29 Шабаріни Львові Іванівні на земельну ділянку по вулиці Шевченка 22 село Оселий Поділ Кременчуцького району площею 0,35-32 Артикульній Ганні Петрівні на земельну ділянку по вулиці Мира село Брусово Кременчуцького району площею 0,26 га Шевченко Володимиру Тарасовичу на земельну ділянку по вулиці Миру 128 село Оселий Поділ площею 0,34-90 га. Відповідно, ці ділянки передати власність земельної паси Семенської селищної ради сільського подачу призначення для ведення особисто селянського господарства громадян. По які пропозиції можемо є пропозиція винести на даний проєкт рішення на засідання сесії. Хто за? Прийнято одноголосно. Переходимо до іншого питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель бувшої колективної власності. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею 2 га і земель бувшої колективної власності за межами населених пунктів на території Семенської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. Територія колишньої Ракитівської сільської ради Семенівського району Полтавської області, а саме ділянки сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням землі запасу. Доручити виконавчому комітету Семенівської селищної ради в встановленому законному порядку зареєструвати право власності, комунальної власності за Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області на земельну ділянку сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням землі запасу. Які пропозиції заложимо. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на засідання сесії. Хто за, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Наступне питання – це надання дозволу на виділення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на турі на місцевості для передачі земельних ділянок у власність чи користування громадян. Розглянувши заяву громадян, є пропозиція надати дозволу на виділення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на турі на місцевості і на межі житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд для передачі власності користування наступним громадянам. Водоп'янову Володимиру Валерійовичу, жителю вулиця Молодіжна, село Верки, на земельну ділянку за адресою Прогулок Матросова 7, село Верки, Києва орієнтовною площею 0,25 га. Лісовій Валентині Петрівні, жительці вулиця Горького та Семенівка Кременчуцького району орієнтовною площею 0,09 га. У кого пропозиції заложено? Є пропозиція винести даний проєкт рішення на засідання сесії. Хто за, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Наступне питання про припинення права користування земельної ділянки. Розглянувши заяву громадянина Теслі Юрія Васильовича про припинення права користування земельної ділянки, пропозиція припинити право користування земельної ділянки і земель сільськогосподарського призначення для городництва громадянина Теслі Юрія Васильовича, жителю СМТ Семенівка, вулиця Мурмінської інтернаціоналістів 48 на земельну ділянку СМТ Семенівка по вулиці воїнів інтернаціоналістів району Топарку орієнтовної площі 0,05 га. Які зауваження пропозиції?
Є пропозиція винести даний проект рішення на засіданні сесії. Прошу вас проти, хто за, прийняти одноголосно. Наступне питання про укладення договору оренди землі на новий строк. Розглянувши заяву фізичної особи підприємця Суткового Володимира Івановича про укладення договору оренди землі на новий строк, є пропозиція передати фізичній особі підприємця Суткового Володимира Івановича користування на умовах оренди строку на 20 років земельної ділянки і земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель та об'єктів. Площею 0241 га, розташовано під об'єктом нерухомого майна, нежилим приміщенням, капітальним, за адресою вулиця Космонавтів 17-1, СМТ Семенівка, Кременчуцького району Полтавської області, шляхом укладення договору, який виклад у редакції відповідного додатку. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки і відповідно до ставок орендної плати за земельні ділянки на території Семенівської селищної ради на 2021 рік. Затвердження рішення Семенівської селищної ради про затвердження порядку встановлення розмірів орендної плати за земельні ділянки на території Семенівської селищної ради на 2021 рік, 57.07.2020 року, на рівні 10% від нормативно-грошової оцінки землі, як земельні ділянки, до розміщення та обслуговування магазинів та інших об'єктів пов'язаних з торгівлею. Доручити селищному голові від імені Семенівської селищної ради укласти договір оренди землі відповідності до додатку орендарів. Після укладення договору оренди землі з орендодавцем провести державну реєстрацію права оренди, про що п'ятиденний строк повідомити орендодавця. Надавши копію підтверджуючого документа та виконувати обов'язки простої частини статті 96 Земельного кодексу України. Кого які запитання пропозиції по даному проекту рішення? Є пропозиція винести даний проект рішення на засідання сесії. Хто за, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. На цьому у нас передане вичерпане Людмила Полєва. Я хочу подякувати вам за роботу. У мене запитання є. Тут треба кожному переживати про те, що сесія у нас буде 12 числа о 10 годині. Перезвонювати вам? Ви знаєте, так? Всі знаєте. О 10 годині. Дякую за роботу. Якщо є якісь побажання, питання, я готова вас прислухати. Побажання працювати, співпраці, саме більше побажаю. Я думаю, що я хочу того самого собі. Я думаю, що у нас буде співпраця, і ми будемо і надалі працювати, принаймні чути одне одного, і робити все, що від нас залежне, для того, щоб громада, яка нам доручила, люди були нами нашою роботою, принаймні, задоволені. Я вам всім дякую. Дякую.